пост у Фейсбуці про те, що у мешканців проблеми із їжею, там, із іншими засобами для життєдіяльності. Прокоментуйте, в якому вони стані і чому так сталося. Річ у тому, що наш заклад, в нашому закладі проживають діти-сироти та діти, позбавлені батьківського опікування, та особи з їх числа, тобто ті вже категорійні діти, які вже досягли 18-річного віку. Але річ у тому, що всі, хто до нас приходить, ми намагаємося працевлаштувати і або щоб вони навчалися, отримували стипендію, для того, щоб в них були засоби для існування. Тобто ми надаємо всі умови для їхньої соціалізації, але у них мають бути кошти для того, щоб було харчування і так далі. От. А на даний час, в зв'язку з карантином, дійсно ці наші мешканці, які проживають у нас, зараз не працюють в зв'язку з карантином. І тому коштів немає. Тобто люди зараз на карантині, і новоприбулі наші мешканці, які прийшли до нас, ми їх не можемо працевлаштувати, тому що на роботу зараз ніхто не бере. Ось в такому ракурсі ми зверталися, тому зверталися до всіх небайдужих сімлян. У цей складний час нашим дітям-сиротам та особам їх з їх числа, повнолітнім, дуже потрібні товари першої необхідності і продукти харчування. А скільки таких дітей у вас проживає наразі? У нас проживає наразі 21 особа. І всі вони не мають от коштів для існування? Ні, не геть всі не мають. Можна сказати, 12 осіб у нас точно потребують з них. Тому що дехто в нас отримує пенсію, в кого група інвалідності. Ми ж також їм допомагаємо оформити групу інвалідності. У нас 3 особи отримують пенсію. Тобто в них є пенсія, і з цим все нормально. А є такі, що ось прийшли, коштів немає. Все, ми їм можемо все допомогти, ну от, я ж говорю, працевлаштуватися, навчитися, тобто доглядати за собою, готувати їсти. Ми це їм все допомагаємо, але от харчування – це от їхній заробіток. У нас є місце для приготування їжі і всі умови, але немає харчування як такого. Ось в чому причина нашого звернення. У нас зараз на даний час ми їх забезпечили трішечки одноразовими масками. Можливо, є ще така можливість допомогти саме маски нам треба. Так, треба, наприклад, рукавички, так. Ну, це дійсно нагальна потреба така. Ми купляємо за свій рахунок їм, але ж теж не можемо забезпечити 100%. Ну, трошки на перший час забезпечили, а нам це дійсно теж потрібно. Можливо, антисептичні засоби, це теж постійно все виходить уже з ужитку. У нас вже мало цього залишилося, ще ж карантин триватиме і триватиме. Якщо в такому ракурсі ми теж дуже-дуже будемо задоволені. Це дуже велика нам допомога буде. Скажіть, будь ласка, куди сміляни, які, можливо, хочуть коштами чи от саме харчуванням допомогти, куди вони можуть це приносити? Наш заклад знаходиться за адресою міста Сміла, вулиця Василя Стуса, будинок 35. Це район Кут. На території знаходиться цей заклад, на території 12-го училища. Це бувший заклад для людей, дітей з вадами слуху. Раніше там був заклад. От зараз в цьому закладі ми і знаходимося. Тому звертаємося до всіх небайдужих смілян, що у цей складний час нам потрібні дуже товари першої необхідності та продукти харчування. Будемо вдячні будь-якій вашій допомозі. Дякую.